дівчина накалина, похилилася, чого ж наша слава Україна зажурилася. А, вот наш поход. Смотри, Славка. О, ты камеру включил. Ага. А вы прячетесь? Привет, привет. Привет. Как у вас дела? Владик тоже вам привет. И Владику привет, привет. Все нормально. Что там у вас, как вообще после сегодняшних бомбежек? У нас все нормально. Я смотрю, что свет есть. В духовке курку. Вау. Классно. Консонт плакала мою розбою, а по вірішорню. Моругат, кермуругат, він купі, ще й маймича їж, ще й маймар, ну й дав вої. Фетілі смарітатіш, кубарбаці, ну й дав вої, да єлі, ну врів си лес коло. Дав чорню, ще й маймарі, а поїл і нармати. Ну, по цидзик, ніж вон дієсті, ніж фаща коло, к нам не вої цидзик, аж фратілі нєв. Мощал мой миг, а мом фратинома. Шел тот и армата. Таре рар. Пать се масуниш, значит, водоу кувинтиш гата. Не ж он ди есть, ну кызил, кай ты отбинишь, ши гата, ну мы штивник. Тарінь плако, тарі фрумос ораша, аша ділініште, ну і прималуни, а по нім вацам ділініште. По нім вацам з дурнім дізбракац, ки дурнім тодяуна бракац, курчі літет, лінки, ну і синтєв, фікарі момент, єсті скольш сідущим біщ, ки ну ще й кума асце і каса салну. Ам вені та іщка іще й моя пропідь Україна. Яка си ведеш по менту ностру. Тут і дор тарі, дор дякаси, да, макар поцеват. Є опінація з молдаванки, да, її немає і Україна. Кусуфлю то є з українянки. Є вони ж наш чаута, ша, є українцем, кін триємо Україна, тоді вона й зіщем латецьки є з молдаванки, ше суфлі то йдім Молдова. А ми в каналі не та іще, по нам це ліс, ну, я устат, дім Україна, а ще дітарі, мені ді принца коло. Лукрунів і лобомбітен примажде кератунч лавара чинч діміняце ферзе ще чинчо фос я рамла лукру ще а маузит ну макум окікат бомба примаш а ще фос звук маріс тремура по ну ну ма по менту да шайру тот те тремура с дядато манцелеск сенче пут ще варев. Лума єше кум єрав, а кум дурнів фебруарі, да єше ферехайні, ференіки, а ще ж купріндєв копій, ширакнєв ж тарі, тарі єрав спарієць. Нам фос ні шо септамини, шо вні труші. Ше єрам до септамині окупації, кутат копій, а пом везут розбою.
Мы защелка о Венеции Неаполе пиной. Со Неаполе дела бандеровцы, да, ну это вята, центр это Украина. Что, ну что, емки сын то есть, а что не родим, кем зачем бандера, вообще ваша, а мы луна то с кем бандерами на зло. Яка врається ще моя шапоною синтема шада. Ну, фосла, ну, ні шо дати. К Україні ні сибати піруші, і сав ще ваша. Та ну, і тець воробів, а пропі тець пірусеш воробів. Каже, школі русеш ще синтєва, ну, крятки нас ще й ніки. Наві він їй не воїси віяла ной. Ну, ну, я не кемат підеш, кер, ну, ні ж, ну, я ж тіта німі. Зачем, ну, моем винитке, трещила вы вотарик, вы таре врец на Руси. Ну, мой, ну, ше, ну, не кредел. И зачем лорка, ну, ну, временно и ника, ну, нормал трое мои еще, цара, ну, астрыш, ну, не требу. Руси, еще не, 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 ну, врие. Поти, еще не ваш арене, вы еще врец, дука, ну, еще, да, не манал цене. Врие тути. Та ну, ну, ми троє дініше Україна. Фікар ла каса лорс, тут іра нормал. Трак надежді, тецла, ну, тут трак надежді, а з фі, кому фости на інші, цара ностра срамеї. Тряга, кому фост. А еще ну пать с кишлиги ним. К разбою то дело на рел. Шла уни, шла цей. То ты и рел. Лумя ну вре разбой. Я укрепк, что Россия лумя ну вре разбой. Аста то ты политика. Лумя ну ма плынжи. О, шас ма, мандуши. Шпижос мандуши. Ше, как, вплавь через Днестр. Да, кум спать май репите. Время касы, да, время касы. Не дор, тарин не дор для касы, время касы.